Хибні шви. Противники светрів, пов'язаних по колу, на жаль, є й такі, як один із аргументів наводять теорію, що, не маючи швів, кругові светри не забезпечують правильної посадки по фігурі. Хибність цього твердження очевидна, проте давайте його спростуємо остаточно, забезпечивши виріб імітацією швів. Вони гарні самі, по собі, до того ж це цікавий, незвичайний і вражаючий рукодільний подвиг. Для цього потрібно знімати непров'язану петлю шва в кожному другому рядку, але стежити за цим доволі втомливо, особливо коли ви безтурботно в'яжете по колу з суцільною лицевою гладдю, розмірковуючи про щось своє. Хибні шви набагато зручніше виконувати потім, і мені здається, що так ви вкотре доведете собі, що здатні зробити зі своїм в'язанням абсолютно все, що захочете. Перш ніж закривати петлі, точно визначте місце бічної петлі і розпустіть весь цей петельний стовпчик від пахви до першого ряду. У результаті, звісно, утворюється гігантська стрілка. Тепер озброїтеся гачком, ставте його в нерозпущену петлю першого ряду і протягніть одразу дві протяжки. Потім одну протяжку, потім знову дві, потім знову одну, потім дві і так далі до самого верху. Таким чином, у шві виявиться на третину рядів менше, ніж в основному полотні. Це дуже ефективно формує вертикальний згін, який виглядає майже як запрасований і до того ж нікуди не зникне. Він не тільки добре виглядає, але й допомагає під час вологотеплової обробки, а також просто при складанні светра. Більш того, фальшиві шви можна оформити і на вже закінченому круговому светрі. Розріжте одну петлю біля пройм і розпустіть стрілки в обидва боки, а петлю, що розрізали, потім зашити трикотажним швом. Їх ніхто ніколи не побачить. У разі рукавів обов'язково простежте, щоб розпущений петельний стовпчик не виявився з тих, що були додані до скосів. Якщо ви ж все-таки промазали, негайно припиніть розпускати і відновіть петельний стовпчик. Саме для того, щоб уникнути подібних випадків, я залишаю цілих 3 петлі між додатками або зменшеннями для скосів рукава. У наступній главі книги Елізабет Циммерман розповідає, як зробити кишені на вже пов'язаному готовому светрі лише за допомогою ножиць та шкарпеткових спиць. Якщо тобі цікаво, тож тисніть на вподобайку, підписуйся на мій канал та тисніть на дзвіночок, і ти завжди будеш знати, коли вийде нова глава аудіокниги такою цікавою і такою корисною. До побачення!